З приходом осені актуальною стає тема підготовки до опалювального сезону. Враховуючи те, що в країні війна та через масштабні обстріли країни-агресорки по енергетичній інфраструктурі України, ситуація з теплопостачанням може бути досить непередбачуваною. Але жителів Подільської громади хочемо заспокоїти. КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» готове до опалювального сезону 2023-2024. Підприємство виконало усі необхідні для цього роботи. Як завжди, по закінченню опалювального сезону були розроблені мероприяття по підготовці до нового опалювального сезону. Всі роботи вже в стадії завершення, тому наприкінці цього тижня буде повністю все закінчено для підготовки до зими. Минулий опалювальний сезон був дещо складнішим, адже він пройшов в умовах постійних ракетних обстрілів та відключень світла. Щоправда, це дало неабиякий досвід для підприємства, аби підготуватись до наступного опалювального сезону ще краще. Так, зараз усі котельні КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» забезпечені генераторами. А це значить, що навіть при відключених електроенергії у домівках подільчан буде тепло. Завдяки підприємства, допомоги місцевого бюджету та Одеської обласної адміністрації ми придбали, отримали і підготували майже генератори на всі наші котельні, топочні. Лишився ще один великий генератор, який нам потрібен, це 500 кВт, але є домовленість з обласною державною адміністрацією і з ДТЕКом. Тимчасово вони нам передають великий генератор в користування, а коли ми отримаємо новий, то тут повернемо ДТЕК, а буде у нас вже свій. Тобто, на случай відключень електроенергії, всі наші об'єкти будуть вже забезпечені на початок опалювального сезону аварійними генераторами. Хоч КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» і готове до опалювального сезону, але увійти в нього може з боргами, оскільки деякі абоненти і досі не сплатили за теплопостачання. Залишилось лише нашим абонентам розрахуватись за минулий опалювальний сезон, тому що ситуація з платежами трошки гірша, навіть, ніж в минулому опалювальному сезоні. Населення нам заборгувало 25 мільйонів гривень, це велика сума, і ми ще не змогли розрахуватись з облгазом за літні місяці. Ми хоч і не беремо літом газ, але ми з облгазом платимо за транспортування, за підготовку до зими. Надіємося, що наші абоненти розчитаються, і ми зможемо розчитатися за своїми боргами. Енергетичний фронт та підготовка до опалювального сезону – це спільна робота та відповідальність. Тому від зусиль кожного залежить те, як ми усі разом пройдемо цю складну воєнну зиму 2023-2024 років. Ольга Сидник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.